Ой. А ви що? Спробуй підняти ще. Ось вам скажені коропи на озері Прилбичі. Бачите, які вони сильні? О, дивіться, ось такі. Я не знала, що це так весело. Я тепер буду в стріми виходити. Ні, ну круто ловити рибу разом 700 людей онлайн. Ну як це? 700 людей онлайн з нами зараз. Це ж круто? Так. 700 чи 500? 700 вже. Ого. Дякую Ого. Всім. А тепер максимальна увага, бо зараз я дам відповідь на запитання, яке стало самим популярним в моєму Direct за весь час існування мого блогу. Катя, а куди поїхати на риболовлю? А де клює короб? А чи є там будиночки? А де я можу розміститися з дружиною і з дітьми? І тепер це все ви можете знайти в додатку «Яс». Цей додаток створили мої друзі. Він дуже простий і дуже легкий в користуванні. Вам треба обрати вашу область, відстань, на яку ви готові проїхати, рибу, яку ви хочете ловити, і додати всі параметри, що вас цікавить. Чи є будиночки, чи нема будиночків. І додаток вам сам запропонує місця навколо, вартість риболовлі, і навіть одразу ви зможете забронювати через додаток собі рибалочку. От, наприклад, я зараз знаходжуся в Львівській області, додаток це зрозумів, і от я, наприклад, не очікувала побачити таке озеро. Я навіть не знала, що таке є, а подивіться, які краєвиди, і я думаю, що таке місце, воно реально достойне вашої уваги. Друзі, під цим відео буде посилання на те, щоб скачати додаток собі на смартфон, користуйтеся, залишайте відгуки та отримуйте задоволення від риболовлі. Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні взагалі-то не мій день зйомки. Сьогодні у нас першу частину знімає Саша. У мене буде друга частина цього відео, але так, що захотілося зняти початок, з вами привітатись, тому що такі краєвиди просто нереальні. Ми зараз знаходимось на озері Trident Lake, відомо як Прилбичі. Шикарний сектор у нас просто. Бачите, він такий насипаний. Вже був почин, вже був величезний амур 11 кілограм чистою вагою. Дуже зручно рибу тут брати, бо тут глибина класна. Як завжди. Ой, люди добрі, що зробиш, якщо руки з того місця трошки розсипало коноплі. Бачите, вже на яку тару перейшли 3 кілограми. І це, до речі, така фішка класна. Чому, наприклад, корм просто отут в відрі, бачите? А тигровий горіх і конопля окремо. Тому що не можна коноплю і горіх додавати одразу в корм, бо він там висохне. Він, бачите, йде в спеціальний такий, ну, просто в воді, який він варився, це та жижа, той сік. І так само тигровий горіх. Його треба безпосередньо перед годуванням додавати. Він же зварений, готовий. Смачний. На, Луня, смачний горішок. Клас. Дуже цікаво, яка буде ця риболовля. Включуся вже через добу. А першу частину, і що відбувалося зараз, дивіться на каналі Нітвокар, проблю рекламу. $100. Угу. Я думала, що можна заробляти по $100 в день. Не можна? Не знаю. У мене не виходить. Що думаєш, класна буде рибалка? Не знаю. Нехай підписується чи не... Чи... Хочете підписатись, хочете не підписатись, да? Як у вас на твоє бажання. Взяла коноплю мою, розсипалася. Там немного. Зато я замовила піцу тобі. У нас, коротше, підписник, у нього в Яворіві свій ресторан, кафе «Дикий Захід». І ми тут познайомилися, якраз були на Прилбичах в 21-му році, то він приїхав до нас і тоді і піцу привіз, і салати, і каву, і все. Вони ж спасали мене від отруєння. Так, да, спасали від отруєння тебе. І я, коротше, таке сижу і думаю, як мені хочеться піци. Я знаходжуся
ну, на прилбичах. Я їм пишу: добрий день, можна доставку на прилбич? Ну, зараз побачите. О, подивись, йо-моє. Це салат з тунцем. Боже, я такого розміру шаурми в житті не бачила. І піца. Друзі, це заклад Вражі. Називається нашого підписника заклад «Дикий Захід». От, знайомтеся, будь ласка. І будете тут в Яворіві, обов'язково заїжджайте. Це нереально смачно все. А ціни такі, ну ми просто в шоці, якщо чесно. Що по міркам Києва, я просто, ну... Знаєте, скільки коштує дирини? Я вам не скажу, подивіться в меню. Я в шоці була реально. Ну, київляні будуть в шоці. Так, друзі, у нас тут знов скажене клювання. Зараз ставимо телефон на стрічку, Саня відійшов. Та ти що? Це капець, да? Трошки більше почав збиратись. Ну, так ти що взагалі? Він так довиде. Чашки ж тут скажені локомотиви, ви подивіться. Вітаю вас з третього дня риболовлі. Ми щойно завершили знімати серію Саші на канал, і він передав камеру мені. Так що першу частину дивіться. Якщо так вам коротко сказати, там є що подивитись, є гарна риба, є цікава інформація. З чого я взагалі хотіла почати це відео? З того, щоб розповісти вам про наш табір. От я зараз покажу, як ми живемо, бо більшість водойм, по яким ми подорожуємо, не так, як на Кричевичах є будиночки, де можна зупинитися. Це 61 сектор, Trident Lake, озеро Прилбичі. Там, бачите, дамбу озера. Тут все було зрозуміло, як організувати сектор, поставити логістику, бо тут все для цього так і зроблено. Так, ротпот, люлька, там стоять ваги. Тут робоча ділянка. Намет. Це проложик InstaZebo. Літній такий намет. В ньому можна і спати. У нас, до речі, друзі якось спали в ньому. Але ми його використовуємо як робочу кімнату. Тут така стієчка під вудлище. Бачите, Саша собі робить монтажі. Вудочка не лежить на полу. Вона собі так зручно вперта на стієчку. Корабель. Був просто сумасшедший дощ такий, я не знаю, перенесли сюди цей килим. Що ти там монтуєш? На стік монтуєш? Вахтерс поставив та й гранат. Коротше, ти не перестаєш експериментувати цю рибалку. Я експериментую, так. Весь час щось видумує. Хочеш, щоб зараз дружина найбільше рибу спіймала. Останню рибу якраз в авторсі приніс. Я показав відео, я перепробував все, що тільки можна. Ось поставив сьогодні зранку в авторсі і вже одну рибку піймали. Зараз будемо продовжувати. Минулому відео я розповідала про вудлища, про катушки. В цьому відео розказувати не буду, хоча у нас в цій риболовлі трошки інакше вудлища. Далі розкажу. Значить, робочий кабінет виглядає отак. Тут столик з монтажами. Оце Сашино крісло. Ну, зрозуміло, да? По розміру, де чи є крісло. Саші більше таке. Це, до речі, нове крісло. І воно прикольно і легко собирається, збирається. Отакий от здоровезний-здоровезний рушник. Значить, тут у нас сумки з монтажами. Моє. Менше крісло. Оце у нас саме старе, по-моєму, да, крісло моє оце? Так.
десь третій рік вже воно трошки ми його тут побили. Але так чи інакше, от все з ним в порядку. Тут корм. Виходить, корм тут такий самий, як в минулому відео. Зупинятись не буду, тільки ми на зігріх не ловимо. Ловимо на пілець різної фракції, бойли, конопля, тигровий горіх, все як завжди. Вже у наступному відео знов більше приділю увагу корму. Домовились? До речі, мені було б набагато легше, якщо ви б писали ваші запитання в коментарях, на що в першу чергу відповідати. Просто для розуміння, скільки взагалі от використовується корму за риболовлю. Карпфішинг – це найдорожча рибалка, знаєте, бо коли ти там купляєш якісь там воблери, приманки в спінінгу, ти їх можеш використовувати декілька разів. А тут висипав у воду і все. Гроші витрачені. А ще якщо неправильно висипав, то взагалі погано. За корабель також вам у минулому відео розказала. Кому цікаво, подивіться. Наш прапор. І переходимо в спальню. Так, Луняша, смачного тобі. Дивіться, це у нас намет. Спальня, він з коконом. І правильно сьогодні підмітив Саша, коли така злива, це дуже класно. Бачите, у нас тут сухо, бо у намета є отаке дно, от скільки там води, бачите, натекло. І оцей кокон виходить дуже-дуже добре в таких умовах. Показувала вам його більше 10 разів, тому що це у нас намет з 20-го року Carpro Diamond. З тих пір ми його не міняли. Далі. А то покльовка? Ой, я думала, ти ще перезавозишся. Та вже ж моя зміна почалась. Ух ти. Біжу, біжу, біжу. Ух ти. І каву в сектор. Це що, карась? Да. Ні, це короб просто невеликий. Торпедка маленька. Є. Я, коли не моя зміна, палки не чіпаю. Тільки коли Саші нема. Бачите, який у мене чоловік? Каву мені ще приніс. Я вам, до речі, хочу сказати, хвилинка реклами. Якщо ви хочете так само з Сашою рибалити, вчитися у нього, пишіть йому в лічку. Карпова рибалка – це не дешево, але так чи інакше, якщо є у кого навчитися, то це дуже круто. Бо я насправді, ну я навіть не хочу без тебе нікуди їхати. Для мене це як кошмар. Ми скоро їдемо з кубанською значовкою на рибалку, дівчатами самі. І ми обидві прийшли до такого висновку, що ми собі на трофейному озері беремо як мінімум домик в оренду, щоб не розкладати весь цей табір. І, скоріш за все, ми будемо ловити або на флет, або взагалі на поплавок, тому що я оце все не вивезу ніяк. Ти собі уявляєш? Ні, не варто спробувати. Я що, не бачу, як це важко все? Але так чи інакше, друзі, ну, хто дійсно зацікавлений вчитись, я залишу вам посилання, щоб ви могли напряму в Телеграм Саші написати і дізнатися, як можна з ним потрапити на риболовлю. Не багато людей є, хто кого Саша вчить, тому що у нього також є свої правила, що це рибалка, ніяких там п'янок, це все серйозно. Слухай, може це місцевий коробчик, чи думаєш запустили? Ну, тут такі риби є, що місцевий може бути аж легко. Я не думала, що такою рибою я розпочиню рам для себе, бо це перша риба, яку я дістала на таку потужну палку.
Ну, так чи інакше, бачите, точка працює. Наразі в озері є немаленька кількість дрібної риби, якусь в тому році запустили, але мені здається, що це все ж таки місцевий. Тому що він дуже гарний, він чистий. Мені здається, запускна риба трошки, ну, знаєте, десь там ранилась, коли її перевозили. А цей прям такий ідеальний-ідеальний. У нього луска до луски. І дуже часто от саме такі місцеві корапи, от такий яскравий окрас плавника, як прямо на Дністрі от у сезанів іде. Такий, він теж такий сезаністий. Ну це короб, це не сезан. Хоча мені там, не пам'ятаєш, як Тьома, підписник мій, дивись, у нього є вуса, це сазан. На лисого карпа він сказав, що це сазан. Ні, друзі, вуса є у кожного коропа, у сазана, у румунського коропа, у карпа кої, ну, будь-якого. Але настрій все одно гарний від такої рибки. Відпускаємо його так от одразу. Ще поки я тут, я хочу зауважити за підсаку, в чому її плюси. Це підсака Sportex, спортивна. Вона дуже легка, вона карбонова повністю. У неї є такі вушка плавучості, велика сітка, і вона дуже легка. Я дивилася відео Насті Карпкетчерс, у неї такий самий підсак. І, ну, знаєте, чоловікам трошки може легше, більше сил, а нам, дівчатам, от важкіше самим брати рибу. Але Настя також зауважила, що завдяки цій підсаці вона не важка і вона сама бере рибу, їй комфортно. У нас є ще один спортивний підсак «Орієнт». Я дарувала Саші якось його, я не пам'ятаю, по якому приводу. Він дуже дорогий, він дуже класний, багато спортсменів ним користуються, але він дуже важкий. От я його однією рукою не можу тримати. Тобто цим підсаком я можу однією рукою риби тягнути, а другою її брати в підсаку. Це не антиреклама Орієнту, якщо що, просто порівняльна характеристика. Кораблик зараз дивіться, раз, поїхав собі на точку. А на баунті ми будемо з кораблем чи вже без корабля? А там можна кораблі, так? Да? Я вже не пам'ятаю. Продовжуємо огляд нашого табору. Що ти тут робиш? Відпочиваєш? Боже, вся брудна. Що я вам ще не розповіла? Дивіться, за намет ви зрозуміли? Ліжка. Ліжка – це Carpro Diamond. З 21-го року вони у нас є. Дуже зручні. Вони, ну, я не товста. У мене нема ваги там 150 кілограм, щоб протестити, як там вони витримують вагу людей. Ну, Саша також не, такої ваги, щоб вам розказати. Але у них досить такі, бачите, потужні ніжки. Так що великі хлопчики, вони так, також можуть витримувати. І от таких от великих брудних себеків. Лу, ну, ви подивіться, де ти вже була? От такий у мене шпіц дикий. Спальник – це трекер, три сезони. Така зручна от подушечка карпрошна. От подушка з 20-го року. Можете самі подивитись. Тобто мені подобається робити огляди на речі, які в мене вже не щойно з'явилися, а які в мене вже давно. Оце реально дуже круто вам давати такі рекомендації. Тут у нас столик, в основному тут зарядки. Значить, Екофлоу. Це найменше з Екофлоу станція Рівер. Екофлоу у нас з'явилося ще до того, як це стало мейнстрімом. Коли були відключені світло, Екофлоу стало одним із найпопулярніших пристроїв. Ще в 21-му році ми вам вперше показали Екофлоу, і як бачите, у нас тут зарядки під все. От конкретно нам, цієї маленької станції Рівер, вистачає на те, щоб заряджати всі телефони, мікрофони, GoPro і все, що нам необхідно для зйомок. Також у нас ще два нових пристрої з'явилось, крім сонячної панелі, ми вам вже її показували в 22-му році. У нас на огляд в цьому відео Екофлоу, офіційний представник Екофлоу в Україні, дали нам на огляд два цікавих пристрої. Це кондиціонер і пічка портативні, які можуть працювати без електричества від батареї, і холодильник.
Про це трошки пізніше я вам покажу. Дуже прикольна штука. Також супер відкриття цього року. Велика подяка Євгену Канішевському за термосел. Зараз на Прилбичах комаря немає, бо дощі, бо вітри. А на Кричевичах дуже сильно нас спасала ця штука. Значить, як це працює? Бачите, от такі от пластини. Пам'ятаєте, ще рекламу Рейда завжди показували, фумігатори, які вдома використовуються. Це по такому самому принципу, але замість електрики нагріває термосел газовий балон. Ось такий маленький газовий балон, він вставляється от сюди, сюди газовий балон, потім включається газ і він підпалюється. Чуєте, запрацював. Зараз при світлі не видно, але там починає нагрівати елемент і працює фумігатор. Зараз ми його вимкнемо. Тут така сама система, все те саме, просто інакша форма. Причеп ви наш бачили вже багато разів. Він у нас з сонячною панелю. Тут із сонячної панелі йде... Ти закрив? Сюди от заряджається акумулятор. Тут, бачите, зараз Саша заряджає свої акумулятори для кораблика. У нас є сонячна панель EcoFlow, але от з появою причепа, звісно, це стало просто набагато швидше, він набагато потужніший. Тут у нас роз'єм от для EcoFlow, і холодильник під'єднуємо, коли сідає сама зарядна станція, так само під'єднуємо. Півтори години вона заряджається до 100% так, від цієї панелі. Бо там просто величезна, величезна панель SunPower. Майже на весь дах причепа панель. Цей причеп сконструювали нам інженери компанії Solar Service, місто Миколаїв. Дякую особисто моєму дуже доброму другу Дмитру Колосовському, це директор цього підприємства. І це компанія, яка дуже сильно і дуже потужно допомагає ЗСУ. Дякую вам. Я вам залишу контакти, тому що вони займаються повністю всім, що пов'язано з сонячною енергією, і не тільки. І от, власне, оцей холодильник. Це новинка від EcoFlow. Тут навіть є льодогенератор. Він робить льод-льод. Прямо от так от на природі можна робити. В нього такі зручні колесики для пересування. І тут ми зберігаємо ті продукти, що портяться, і охолоджуємо пивко. Ну, що вам розказувати? Ви ж бачите, що тут у мене пиво лежить. Ой. Можу поняти. Та ні, не розійшло. Хоча, ні. Я херово знаю, що це таке. Зараз опять піднабрався сил. А тепер точно зійшов. Отут вже. А, я поняла, що було важко. Дивись, він в траві був. Я вже думала, буде класно, буде сонячно. Але ні. Не сьогодні. Саня кричить, там не тузик. Я от побігла. Звичайно, я беру вудку, коли там найбільша риба. Так що, не тузик? Та може і тузик. Такої дистанції, коли тягнеш рибу, то до останнього моменту не розумієш, що там за риба. Ну, 100%. З дальника тягнути важко. Ще коли на фідерну вудку тягнеш, воно більше якось зрозуміло. А на коропові вудки...
Риба то йде в берег. Дуже часто є розуміння, що вона або дуже маленька, або дуже велика, коли вона або зовсім легко тягнеться, або не тягнеться взагалі. Буває таке, що маленький короб або карась чіпляється, і ти взагалі не розумієш, думаєш, що там нічого немає. Ну? Так, це на Advancer, да? Так. Сьогодні підписники приїжджали. Да, тут питали, розпитували, кидали, коротше, закидували, дали їм тест-драйв пройти. У нас вон молодь. Сусіди, хлопці стоять, у них перші адвенсери у всіх. Задоволені дуже. Так. Це вони ще другі не бачили. Тих, у кого є перші, тільки... можна на Оліксі продати, докласти трошки і купити другі. Вони тільки купили. А-а-а. Вони ж дивляться відоси, побачили, купили собі споди. І робочі. Клас. Підніми рот-пот. Так. Це не 4 вудки ловити, це що то, задоволення? Ну. Але що робити, коли весь час треба шукати? А ця рибалка я тут... Я точку я цю знайшов, бачиш, зранку. Угу. Я цю точку знайшов, і це з цієї точки 4 риби ми вже піймали. Ми? Олександр Олександрович? Так що? Я не бачу ще. Ну, не тузик, ну і не бікфіш. Так як зранку був. Кіл 5. Да. Тут прикол, друзі. Знаний, що я плачусь, вони взагалі нічого не ловлять. Ну, тут прикол Прилбич в тому, що тут дуже часто тягнеш рибу, думаєш, там двадцятка, достаєш, а там сімка. Озеро величезне, рибі тут є де розгулятись. Вона тут себе дуже чудово почуває. І вона дуже-дуже тут сильна, вона тут дуже потужна і дуже багато вже місцевої риби, яка себе веде просто як дика. Тому що вона і є дика, вона народжена і вирощена тут, на цій величезній водоймі. Так, хто не бачив відео, я от зараз тільки що домонтувала Скричевич. Заходьте на канал, подивіться першу частину наших пригод, нашого туру. І обов'язково доєднатись до збору, який ми організували для 126-ї бригади. Ну, шановні підписники, пофоткаю з чужою рибою. Ось такий коробчик, да? Десь п'ятірочка має бути. Бачиш, він чистенький, хороший такий, дуже гарний. Клас. Можемо зважити, до речі. Давай зважимо. П'ятерочка. Угу. П'ятерочка. Декілька слів хочу вам розказати про новинку від EcoFlow. Дуже приємно, що компанія не стоїть на місці. Зараз це дуже вже відома компанія. І от новинка такого року. Дивіться. Це портативний холодильник, що зручно. Транспортировка на колесиках. Далі, він працює на батареї. Якщо у вас є можливість під'єднати до мережі, будь ласка, якщо немає, ви поїхали на природу. Ми вже наразі протестили, на цілий день вистачає батареї. Далі ми його заряджаємо. Дивіться, що цікаво. У нього є камера-льодогенератор, тобто сюди заливається вода, і тут робиться крига. І робиться вона буквально за 12 хвилин, правильно? Далі. І тут зручно, що тут є дві камери. І покажемо вам зараз, що в холодильнику. Можна виставляти різну температуру на дві камери. Нас пригостили підписники. Зараз літо, бачите, у нас їжа тут зберігається. І всі продукти, що портяться. І, звісно, також літо зберігаються такі напої, як пивко.
Заряджати можна від 12 вольт, тобто від авто. Якщо у вас є зарядна станція EcoFlow, від неї можна заряджати, як і просто від мережі. Класна штука, дійсно. Зараз літом, ну це не так, як ми звикли, знаєте, сумка-холодильник. Ні, це дійсно справжній холодильник. І з собою можна брати різні продукти, не переживати, що вони спортяться. Обов'язково залишу вам посилання на сайт. Кому буде цікаво, ви можете подивитися, ознайомитись. Що ти там сіла? Друзі, краса просто. Пташки співають. Сонечко пробилось, але, як ви бачите, це ненадовго. Може, саме через таку зміну погоди і помінявся трошки кльов, але ні, вітер ще проти нас. Більш за все нам допоможе вітер, бо водойма величезна, і тут вітер дуже сильно вирішує. Якщо вітер повернеться в наш бік, тоді буде гарно для нас дуже. О, все, і от на ваших очах сонечко заходить за хмару. Побалділи і досить. Обожнюю таке. Я просто ці колоски, я чесно, я їх їм. Вони такі солоденькі. Отут. Отут. На, ти теж хочеш? На. На, забирай лунчик, іди. Та, смачно собачці. Слухайте, люди пишуть, скільки ви вже днів на риболовлі, як це воно без душу, там, без туалету. Ну, я не знаю, для кого як. Коли погода класна, я купаюсь прямо в озерах. У мене є з собою шампуні, там все, що треба для особистої гігієни. В таку погоду, звісно, купатись не хочеться. І трошки таке. Але у нас є вологі серветки, і зубну пасту ніхто не відміняв. Тому ви не переживайте. Я, чесно кажучи, до того якось настільки звик, що я, ну, мене це не пугає, не знаю. Ну нічого, потім до мене приїду, відмиюся. І все. Шановні підписники, у нас добрий вечір, чудовий. Саня тягне велику рибу. Кажу, чого у вас так світло? Де ви є? Де ми є? Вже 21:42. 11 червня, і у нас тут ефірчик на тіктоці. Це з червень чи грудень? Грудень – це декабрь. Дивіться, тут у нас, коротше, 200 людей в онлайні, 177 тисяч вподобайок. Просто в ефірі люди дивляться, як ми тягнемо рибу. Це у Саші на тіктоці. На канал треба підписатися, вон там прапор. Підписатися? На... А, на канал Нетфокар. Бачите, завжди, як завжди, реклама на каналі Катя Рибалка рекламує свого чоловіка. Там кажуть, ті підписчики всі від мене прийшли. 100%. А від кого? Я не знаю. Коротше, нарешті у нас клюнула велика риба. Ну, на початку цієї сесії велика риба була, ви побачите у Саші в серії. Диви, вона аж звідти, вже аж отут. Угу. Підписчиків буде, у тебе було 10 тисяч, вже наразі 12. У мене було 10 800. О, ні, зараз придавив. Рибка даве? Угу. Рибка чи назис? Вже недалеко. На яку палку зараз взяла? На саму край, 200. Це на рам? Так. Да. 200 метрів, да, ти завіз? Ого. Ну це одну, я ж казав, хочу спробувати завести на 200. Боже, це яка так, гладь. Не все, жилка закінчилася. Он... В прямому ефірі показував, закінчили жилку, вже бекінг був. Вимотав всю жилку? Да. Це скільки виходить? 300 метрів вимотав? Ні, ну він ще метрів 50 десь паровозом дав. Там не, ну, це ж 31 жилка. Тут її не 300 не влазить. Кол, що як вона дала. Кадри просто нереальні краси. Забирає, так? Да? Ну, він зараз тобі удочки попутає. Пішов маленький, пішов. Не витримало його серденько.
Да? Чуєш, як він трещить? Ну? Та ви що? Алло? Значить, у нас тут 378 людей в онлайні. 233 тисячі лайків наставили наші глядачі. Ефір вже йде давно. І зараз тут у нас люди угадують вагу риби. Дивіться, 26, 17, 20 плюс, 5, 16, 11, 200, я думаю, 8, 9, 200 грам не більше, 9, 700, 14 плюс, 5, 600, 5, 16. Тобі в телеграм вже написав Артем, 15 кілограм. 3,5, 12,5, 17. Диви. Ух ти! Диви, котр падає. По воді. Диви. Вон, по воді. Та я бачу, що він, ну, я так не знівлює, не буде видно людям. Капець. От уже риба, риба вже була. Там, да. Може це амур великий? Тут, до речі, є амури двадцятки, ви знаєте? Тут є такі риби, що нікому не снилось. Тут є амури двадцятки, тупо двадцятки. Яку? Вона тебе лякає, нічого не боїться. Птахи тут такі. Поки я відійшла, тут дивіться нових повідомлень. 99+. Жесть. Капець. Слухайте, ну прикольно, от, до речі. Напишіть в коментарях, що вам цікаво на Ютубі прямі ефіри. На Тіктокі можу. В Інстаграмі не хочу. В Інстаграмі там година і все. І там мені не дуже подобається в Інстаграмі. А от Тікток і Ютуб, мені здається, це топ для прямих ефірів. От він вже. Ох, він тут. Йо-моё. Зараз, зараз максимальна концентрація уваги. Йо-моё. Бачу, як він вот. Хороший, хороший. Що, є 10 плюс? Я не бачу його повністю. Є? Ух ти! Він гарбатий, капець. Він толстий дуже. Ух ти, він дуже широкий. Він такий круглий, як шарик. Дивіться. Ооо, та ти що? Не знаю, який, але дуже гарна риба. Риба дуже гарна, заслуговує уваги. Дуже сильна. Сильна. Дала класний бій. І вона дуже гарна. О. Він реально такий, він дуже пузатий. Подивіться, який він товстий. О, отак от. Не хоче, не хоче даватися на фотосесію. Бачите, який сильний? Ну? От такий красень. Ні, важко. Ага, рівно. Рівно, так. Да. Капець. Так. Ух ти. Ну, є. А хто там є, поки не знаю. Зараз піде. Я відчуваю, що проход. Вау, ну це якраз вчасно вийшло. Тільки одного достали, зразу другий. Ні, він на мене просто попер. Попер на мене, треба підмотати. О! Там невелика риба. Ні, невелика. Та йо-моё. Ні. Він якось то впирається, то на мене пре. Ну, ти теж так. Цей раз впирався, потім якийсь час взагалі не впирався. Потім знову норм. Так. Ні, це такий гному, що це не мцем. Це не думаєш, не сильно маленький? Ні, це не такий, це не малюк. Мені здається, що ні. Я його не бачу. Ні, ти що, це такий десь 4-5. Да? Так. О. Бачите? Відносно. Нормально. Я в шоці, у нас тут риба за рибою. 629 глядачів, 280 тисяч лайків. От такий, друзі, красень. Дуже гарний. Він такий прям. Тигровий. Луска дуже-дуже така крупна.
Він Сашу вже два рази порізав своїми шипами. Він, коротше, такий скажений. Ну це да, це місцева риба, 100% місцева. Блін, так рука пече. Дуже порвав. Коротше, це шок реально. 700 людей в онлайні, 291 тисяча вподобайок. Я не знала, що це так весело. Я тепер буду в стріми виходити. Ні, ну круто ловити рибу разом 700 людей онлайн. Ну як це? 700 людей онлайн з нами зараз. Це ж круто? 700 чи 500? 700 уже. Ого. Дякую всім. Це був, мабуть, найдовший стрім в нашому житті, але тільки що тіток показав, що нас дивилося 22 тисячі людей. Ви собі уявляєте? І щось там 360 тисяч лайків наставили. Я в шоці. Ну, просто в шоці. Реально, я дякую всім, хто зараз бачить, хто з нами був в тому стрімі. Ну, просто дякую. Це нереально круто. І вже без 15-11, і ми йдемо спати, якщо нас не розбудять оці от хлопці. Ох, друзі, отакий красень. Так, тут хороша риба, велика така. Наостанок. Дивіться, який красень. Ух ти. Ух. Зараз. Викрутився, вигнувся. Так. Зараз плавничком зачепився. Ось вам скажені коропи на озері Прилбичі. Бачите, які вони сильні? Ну-ка. О, дивіться, ось такі. Зараз ми його зважимо і обов'язково відпустимо. Важка риба. Дурна. Рівно 10. Всі як на підбор. 10-200. Ні, це 10-200. Він одноділення ще. Клас. Ми спакувалися, зібралися і переїжджаємо на озеро Баунті. Це тут, в Яворівському районі, недалеко, буквально тут їхати може хвилин 30. Шкода, що погода погана, хотілося б покупатися. Ну нічого, кепочка і не видно, що брудна голова. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто доєднується до зборів для ЗСУ. Це вам. І до зустрічі в наступній частині наших риболовних пригод. Слава Україні!